Напередодні на Донеччині українська армія затримала 10 солдатів контрактної служби Збройних сил Росії. Їх вже допитала СБУ. Вони запевняють, що не знали, куди рухаються. Про наказ прорватися в Україну, кажуть, знали лише офіцери. Водночас у Міноборони Росії пояснили, що, мовляв, їхній десант патрулював ділянку російсько-українського кордону і перетнув його помилково. Тим часом у Пскові розгоряються скандали з загиблими в Україні десантниками. Російська влада старанно це приховує, але матері через ЗМІ пізнають своїх убитих дітей і вибачаються перед Україною. Це ваш жетон, так? Да? Це мій жетон, так. Да. Прочитайте. Оборона сили Росії. СУ. 108.012. Їм сказали, що це відрядження на навчання. 4 доби ешелонами від Костроми до Ростова. Під Ростовом розвантажили техніку. Цілу колону гусеничних броньованих машин БМД-2 та КАМАЗів. А потім околицями рушили до українського кордону. Нічого не говорили, просто сказали, що завершає марш 70 кілометрів. Виход на 3 дні. Ми просто їхали по полям, по пушкам. Ви знаходитесь на території України. Ми коли заїхали в поселок, вже проїхався танк з українським флагом. Про те, що опинилися не на навчаннях, а на війні, єфрейтори Романцев та Мільчаков збагнули, коли їх почали обстрілювати та підривати. Машину взорвали. Це я зрозумів, що це не учення, що це не просто марш. Мені стало страшно. Ми їхали і все. Просто заблудились і нас стріляли з міномета, потім з сторони Росії по нам ще і град лупанув. Служба безпеки України затримала 10 десантників 331-го парашутно-десантного полку 98-ї повітряно-десантної дивізії. Дивізія легендарна з часів Другої світової, воювала в Чечні. Хлопці на допиті як один бідкаються. Людям в Росії брешуть звідусіль. Це наша пропаганда, яка преподається нам в Росії по телевізору, по новостям, вона не відповідає реальності, те, що відбувається на самом деле. І кається за образливі дописи на своїх сторінках в соцмережах. Мене в Ростов відправляють на війну, Майдан мочить. Стидно навіть говорити, просто хотів випендрюватися перед другом, що ли. Тому написав таке. Поки біля українських кордонів скупчуть російських солдатів, в російській глибинці прозрівають їхні матері та дружини. Сьогодні в Саратові мати бійця Любов Максимова попросила прощення в українського народу. Її син божився, що на навчаннях під Ростовом. Вже тиждень хлопець не виходить на зв'язок. У військкоматі заспокоюють, все гаразд. Та з соціальних мереж жінка дізналася, що син загинув у бою під Луганськом. Если мой сын Максимов Илья виноват перед Украиной в чем-то, то будьте добры, простите его, пожалуйста. Он не способен на плохой поступок, он не по своей воле туда пришел. Он человек военный, живет по уставу. Он сделал все так, как сказала вышестоящее начальство. А днем раніше в Псковській області ховали 2 російських військових 76-ї десантної штурмової дивізії ПДВ Росії. Причини загибелі не називали. Того ж дня особовий склад цієї дивізії отримав військову нагороду від російського уряду. Натомість журналісти стверджують, це були ті армійці, яких Москва відправила воювати на Донбас. Ольга Семак, «Факти ICTV».